Наприкінці минулого тижня Мелітопольський районний центр зайнятості підбив підсумки своєї роботи за 5 місяців поточного року. Докладно про стан справ в установі розповів її директор Олександр Тімних. Ситуація на ринку труда, в общем-то, не намного відрізняється від тієї ситуації, яка була в минулому році. Є, звісно, відрізняється, є. Большее количество людей стояло на учете после окончания выполнения сезонных работ в прошлом году, и поэтому они стояли на учете до начала весенне-полевых работ этого года. То есть, получается, на начало года у нас количество безработных было около 1000, то теперь на 1 июня их число составляет 562 человека. Він відзначив, що загалом ситуація на ринку праці повторює показники минулого року. Точно таке ж число, так совпало, один к одному, було і на 1 июня 2013 року. Тобто ми якби вийшли на свій рівень, коли у нас приходить, уходить приблизно 100 чоловік ежемесячно, а постійно ми працюємо приблизно 500-550 чоловік. Однак найближчим часом кількість безробітних може значно підвищитись. Причиною цього є масові скорочення на підприємствах та установах району, які можуть розпочатись вже цього місяця. Поступили списки о сокращенні соціальних працівників, які працюють в Мелітопольському центрі сім'ї і молодіжі. Більше 20 чоловік будуть уволені. Вони прийдуть в центр зайнятості. Ожидается реорганизация после 7 июня предприятий облавтодора. У нас их два. Филия Мелитопольский райавтодор и филия Мелитопольский дорожно-эксплуатационный участок. Какое количество людей точно придет, пока не знаем, но предупреждены о сокращении все более 100 человек этих предприятий. Моторный завод. Они не скрывают, что они в середине июня і в июлі будуть увольняти приблизно 700 чоловік. Попри це, Олександр Тімних впевнений, що Мелітопольському районному центру зайнятості є що запропонувати людям, які залишаться без роботи. Працюють програми, ті, які працювали в минулому році і позапрошлому році. Ну, в 2013 році почала нова епоха законодавства зайнятості, новий закон о зайнятості наступив в силу з 2013 року. І тому ті направлення діяльності, вони продовжує працювати в цьому році. Також він проінформував про стан справ по виплатам грошової допомоги безробітним жителям району. На сьогоднішній день у нас нету заборгованості по виплаті пособия по безробітці. Середній розмір отримання пособия составляє около 950 гривень в місяць. Це в середньому. Є люди, які отримують і кілька тисяч, є ті, які отримують 500 гривень, але в середньому це 950 гривень. Варто відзначити, що за 5-місячний період роботи установи працевлаштовано вже 427 чоловік, а 19 мешканців району стали підприємцями. Підбиваючи підсумки, Олександр Тімних висловив впевненість, що Мелітопольський районний центр зайнятості і надалі продовжить якісно виконувати свої зобов'язання та підтвердить свій статус переможця у змаганнях серед центрів зайнятості Запорізької області. Нещодавно голова Мелітопольської районної ради Юрій Єсипенко відвідав районне приватне підприємство, що спеціалізується на вирощуванні овочів та фруктів. Очолює підприємство Віра Морозова, яка однією з перших сільгоспвиробників району взялася за розведення полуниці або суниці садової. Хоча спершу була спроба з розведення овочевих культур. Ми займалися багато овочами, ранніми овочами, але якось производство не дуже пішло. І перейшли на клубнику, якби інтересна культура, вкусніша культура. Вирощування полуниці виявилося нелегким заняттям. Тим паче, що досвідчених сільгоспвиробників з цієї спеціалізації в Запорізькій області було небагато. Це було найосновніше, коли в Україні, в Запорізькій області, працював українсько-канадський проєкт плодоощівництва. Ну, якби... Вот информацию в основном взяли от них.
Они возили нас в Крым, была встреча с итальянцами, с большой корпорацией Сальви, которая занимается именно выращиванием клубники, земляники садовой. Потом много в Каховке, в Херсонской области. И также они посылали из Запорожской области несколько человек в Израиль, где тоже были на международной выставке и именно в хозяйствах, которые занимаются вот выращиванием клубник. Наразі в приватному господарстві потроху з'являються нові різновиди ягід. Та праця з їх вирощування не з легких. Вирощування ягідної продукції потребує чималих фінансових вкладень та особливих погодних умов. Допустим, заложити 1 гектар клубники необхідно на пленку, по нашей технологии, на ленту поливную при капельном орошении, на выполнение этих всех работ не менее 100-110 тысяч, чтобы заложить этот 1 гектар. Поэтому, ну, как бы очень затратная культура. И затратная она, много очень ручного труда требует, и особенно на уборку. Скажем так, что земляника садовая, что смородина черная, которую мы заложили, тем более малина, они требуют очень много влаги, и влажность, должна быть высокая влажность воздуха. І коли вот эти суховеи, конечно, это очень сложно. Віра Морозова розповіла, що на підприємстві досить вдало вирощують і виноград. Тут перевагу надають більш витривалим сортам. Посажен именно сорт Юпитер, Юпитер американский, который выдерживает -27, -30 градусов, он не укрывной, что тоже вот как бы облегчает гораздо нам работу при выращивании винограда. Кроме этого, этот сорт обладает очень высокой сахаристостью, и он кишмышный, он бескосточковый. И очень устойчивый. И в нашем регионе он показал себя так, что на второй год из 1 гектара мы уже взяли даже 3 тонны урожая его. То есть он очень как бы подходит для нашего района. На думку приватного підприємця, для розвитку своєї справи необхідно завжди рухатися вперед, вивчати нові технології та розширювати різноманітність фруктів. Тому підприємство вже робить перші кроки у вирощуванні на Мелітопольщині екзотичних плодів. Екзотичне на сьогоднішній год ми киви почали вирощувати, але це тільки із цього року. Ми хочемо все-таки киви, які зимоустойчиві, і, ну, може бути, вийде у нас це робити. Вот. Много культур, які хотілося б в нашому регіоні ще почати вирощувати, але на сьогодні ми матеріально просто не готові. Спілкуючись з керівником підприємства, голова райради зазначив, що розвиток такого виробництва в районі є вкрай важливим. Бо це не тільки якісна плодо-овочева продукція, а й нові робочі місця для населення. Дуже багато робочих місць, люди працюють на уборці, люди працюють на підготовці полей, на посадці і так далі. От, тому це дуже важливо. Сьогодні я задавав вопрос председателю сільського совету Швіглу Ярославу Ярославовичу, як ви відноситесь до того, що у вас з'явилися ці фермерські господарства. Він говорить, дуже положительно. От, вони в тому числі допомагають і для соціально-економічного розвитку сільського совету. Тобто це дуже важливо і дуже здорово, що такі у нас з'являються господарства. Під час спілкування не обійшли увагою і проблеми сільгоспвиробників, однією з яких є ринок збуту. Юрій Єсипенко зазначив, що над цим питанням в районі активно працюють. В этом году вот на учебе сельских голов мы пригласили из Одессы предпринимателей, которые обещали заключить договора с сельскими советами для того, чтобы у именно частников, у мелких фермерских хозяйств, у мелких производителей приезжать и на месте покупать продукцию и потом ее, так сказать, уже вывозить за пределы Мелітопольщини. У підсумку зустрічі Віра Морозова поділилася секретом успіху праці на землі. Не було б вот этой вот любви к земле, у нас бы ничего не получилось, это однозначно. Вот именно любви к выращиванию любых культур. Вот, потому что мы, кроме этого, еще выращиваем чеснок, кроме этого, еще лук выращиваем. Вот. А прибыль, ну, хотелось бы, чтобы она была. Как же? Так же іначе. Слід зазначити, що підприємство Віри Морозової є базою для проведення обласних семінарів.
перейняти досвід приїжджають сільгоспвиробники з різних куточків області і всієї країни. Господиня радо ділиться із усіма зацікавленими своїми секретами та напрацюваннями. П'ятого червня міжнародна спільнота відзначає Всесвітній день навколишнього середовища. Спеціалісти Приазовського національного природного парку також приєдналися до відзначення цієї події. Саме в день навколишнього середовища спеціалісти парку організували виставку у міській бібліотеці імені Лермонтова. Я би сказав, це виставка презентації наших досягнень, тому що наш парк ще относительно молодий, він створений був у 2010 році. Ну, так, в той рік, коли він був створений, площадь природно-заповідного фонду Запорізької області збільшилася одразу в два рази. І на даний момент ми є найбільшим об'єктом природно-заповідного фонду. Про мету заходу розповів заступник начальника відділу рекреації і екологічної просвіти Олексій Барабоха. С помощью этих мероприятий, различных эко-просветительских и природоохранных, мы повышаем экологическую компетентность, экологическую культуру горожан, также гостей города, для того, чтобы они относились бережно, рационально к природе. Потому что, к сожалению, конечно, наше население следует констатировать, что экологическая культура, она пока еще на очень низком уровне. И благодаря этим мероприятиям мы надеемся, что экологическая культура нашего населения в целом Запорожья, Запорожской области, Мелитополя будет немножко выше. Мы заинтересуем, покажем красоту природы, покажем, как надо бережно, рационально относиться. И природа, она будет тоже так же относиться, я думаю. Відвідувачі виставки зможуть внести свої пропозиції щодо заходів екологічної спрямованості. Виявити і також вийти з цікавими пропозиціями питання природоохранної екології на адміністрацію нашого парку. Тут буде знаходитися в обід працівник екологічного просвіщення, який будь-які питання, які вас зацікавлять, може вам розказати десь з 11 до 12. Виставка триватиме два тижні. Спеціалісти парку запрошують городян та гостей міста відвідати пізнавальний захід та планують восени зробити більш масштабну екологопросвітницьку акцію.